Нещодавно прийнятий закон про посилення відповідальності за несплату аліментів передбачає чимало обмежень для нерадивих батьків. Зокрема, тимчасове обмеження в праві виїзду за межі країни боржника, у якого є заборгованість, за 6 місяців. Також можуть тимчасово обмежити у праві керувати транспортним засобом. Як ставляться до цих заходів миколаївці? Все правильно роблять. Все правильно роблять. Родив, значить, потрібно виховувати і платити за це. И раз родители запланировали детей, значит, должны нести ответственность оба. Нечего взваливать на одни плечи. Также нужно наказывать и женщин, если они, и также и мужчин. Ну все правильно, надо наказывать людей, которые не платят элементы, я так считаю. Правильный закон в плане того, что элементы потребно сплачивать, а вот право позбавления керма, это как сплачивать, если человек работает водителем. Как-то не совсем соразмерно, нарушают гражданские какие-то нормы. Нашим батькам потрібно більше думати про наших, про своїх дітей, ось що потрібно робити. Думки миколаївців різняться. Та це ще не всі нюанси нового закону. Які інші методи боротьби зі злісними неплатниками аліментів впровадять найближчим часом, розповість гість у студії. Що ж, друзі, наразі я пропоную поспілкуватися із нашим ранковим гостем, яка розкаже нам про ці нововведення і чого очікувати від нового закону. Тож, до нашої студії завітала юрист Марина Ананко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаємо вас. У новинах яскраво спочатку анонсували про закон, який змушує злісних неплатників аліментів або заплатити, або понести тяжке покарання. Зараз же бачимо на практиці, як у Миколаєві це все відбувається. Чого очікувати усім від цього закону? Доброго ранку, шановні телеглядачі. В Україні на сьогодні Міністерством юстиції реалізується правопросвітницька програма в рамках проекту «Я маю право», яка на меті має розповісти всім громадянам про нові правила сплати аліментів та саме сплати їх добровільно. В рамках даного проекту я сьогодні хочу розповісти вам про нові нововведення з приводу сплати аліментів. На сьогоднішній день дана проблема є дуже актуальною в Україні. На обліку виконавчої служби перебуває більше 600 тисяч проваджень щодо примусового стягнення аліментів. Вирішити дану проблему без внесення змін до законодавчих актів було неможливо, тому Міністерством юстиції було ініційовано законопроект 7277 щодо посилення відповідальності злісних неплатників аліментів. Верховна Рада підтримала даний закон, було підписано президентом України, і 6 лютого він вступив вже в силу. Документ спрямований на забезпечення належного виконання рішення щодо стягнення аліментів. Також він дозволить зменшити заборгованість зі сплати аліментів на утримання осіб, які їх потребують. Також варто відзначити, що ставиться питання про посилення відповідальності не лише за несплату аліментів на дітей, але і на утримання одного з подружжя або батьків та інших членів сім'ї, які цього потребують. А ось які нові засоби впливу прописані в законі? Щодо нових засобів впливу, запроваджено примусове виконання рішення відносно боржників, які мають заборгованість зі сплати аліментів, що сукупно перевищує суму відповідних платежів за 6 місяців. Також спрощується порядок встановлення тимчасового обмеження у праві виїзду боржника за межі України. Закон покладає на виконавця обов'язок встановлювати таке обмеження без участі суду. Крім того, з моменту набуття чинності законом злісних неплатників буде обмежено у праві керування транспортним засобом, користування вогнепальною зброєю та обмеження боржника у праві полювання. Вже згаданим законом внесені зміни до Сімейного кодексу України, які передбачають право того з батьків, з ким за рішенням суду
суду проживатиме дитина, а самостійно вирішувати питання щодо тимчасового виїзду дитини за кордон з метою лікування, навчання або відпочинку. Такий виїзд буде можливий за наявності у особи довідки про те, що дійсно є заборгованість зі сплати аліментів, яка перевищує 6 місяців. Така довідка буде видаватися органом Державної виконавчої служби на вимогу стягувача, і вона буде дійсною протягом одного місяця з моменту видачі такої довідки. Також вводиться ще один новий вид стягнення, адміністративне стягнення, тобто суспільно корисні роботи. Особа, яка має заборгованість, до неї можуть залучатися суспільно корисні роботи. Тобто чоловіки, так, якщо раніше казали, в мене немає ніякого майна, переписували його на когось іншого, казали, ну не можу я віддати ці гроші, які мені необхідно віддати дитині. Зараз він може це відпрацювати. Відпрацювати, і ці кошти будуть спрямовані на погашення заборгованості по аліментам. Тобто квартиру можна не забирати. Може піти підмітати, да? Може, може. Тобто, таким чином закон впроваджує... А можна ще таке питання? От скільки часу дається їм, там, боржнику, щоб все-таки спрацювати борг? Він зможе відпрацьовувати у вільний від роботи та навчання час від 120 до 240 годин таких суспільних заборгованостей. Так, суспільно корисних робіт. Тобто він може віддавати декілька років, якщо, звісно, якщо в залежності від працює. Так, в залежності від суми його заборгованості. Угу. Немає обмеження в часі, за який час він має віддати свій борг. Від 120 до 240 годин він може відпрацьовувати, так. А можна тоді вже логічне питання, яка користь від такого адміністративного стягнення для дитини? Якщо, наприклад, у боржника забирають кошти, то якесь майно, то виручені кошти за це майно будуть направлені до дитини, чи можливо ні? І так само з адміністративним стягненням. Ну, покараний платник, а ось дитина все одно залишається без грошей, які їй повинен віддати батько. Коли майно буде відбиратися, воно буде реалізовуватися, і дана сума, що буде реалізована, вона буде спрямована на погашення тієї заборгованості, що вже скопилося на момент стягнення, так сказати, її. А з адміністративного покарання ніяких коштів для дитини вже? Ні, з адміністративного також. Також? Так. Ці кошти, вони також спрямовуються на погашення заборгованості. Ось так. А чи до всіх боржників будуть такі заходи? Важливо звернути увагу на те, що зазначені положення закону застосовуватимуться лише саме до злісних неплатників, у яких заборгованість, як я вже казала, перевищує 6 місяців. Водночас законодавець не має на меті злісних неплатників податків залишити без заробітку чи нормального життя їх. Приміром, тимчасове обмеження у праві користування транспортними засобами не може застосовуватися до тих боржників, якщо керування транспортним засобом є для них єдиним джерелом їх законного доходу. Також у разі, якщо боржник має інвалідність або у нього на утриманні є особа з інвалідністю, якщо боржник проходить військову службу або у разі розстрочення або відстрочення сплати заборгованості по аліментах. У таких випадках рішення щодо застосування стягнення, воно буде визначатися конкретно по особі, враховуючи всі обставини по справі. Скільки коштує взагалі звернення до суду з вимогою стягнення боргу по аліментам? Відповідно до прийнятих змін, батьки, які будуть подавати заяву щодо видачі судового наказу про стягнення аліментів, вони будуть звільнятися від сплати судового збору. Більш детальну інформацію я пропоную отримати нашим глядачам у центрах безоплатної правової допомоги, де їм роз'яснять саме порядок та як відбувається
дана процедура. До речі, щоб звернутися до вас, як це можна зробити? І, наскільки я розумію, центр безоплатної правової допомоги. Так. Для того, щоб отримати безоплатну вторинну правову допомогу, слід звертатися до місцевих центрів правової допомоги та бюро. Другий Миколаївський місцевий центр правової допомоги знаходиться у місті Миколаєві, вулиця Космонавтів, 61. Також можна звертатися за телефонами 44-54-60 та 44-54-61. Також функціонує номер гарячої лінії координаційного центру. Дзвінки є безкоштовними 0800-213-103. Будь ласка, звертайтеся. Давайте ще раз повторимо номер телефону. Номер телефону Миколаївського місцевого центру 44-54-60 та 44-54-61. Координаційного центру 0800-213-103. Що ж, ми дякуємо вам. І наостанок вже, раз ми заговорили про те, що до вас можна звернутися, до вашого центру, для того, щоб отримати безоплатну правову допомогу, для того, щоб полегшити собі звернення до суду. Якою взагалі є система звернення за допомогою вашого центру? Що необхідно буде людині подати? Система складається, центр надає два види правової допомоги. Це первинна правова допомога, вона полягає в роз'ясненнях та консультаціях, і вторинна правова допомога. Вторинна правова допомога полягає в тому, що клієнту виділяється адвокат, і він вже представляє в подальшому інтереси його в суді, в інших державних органах та складає безкоштовно зараз та складає документи процесуального характеру. Але даний вид правової допомоги він розпространяється лише на певні категорії населення, так сказати, на найнезахищеніші верстви. Клієнт подає певний пакет документів по кожній категорії, він свій. Тоді даний пакет направляється на відділ по роботі з адвокатами, і далі вже виноситься рішення про надання чи відмову у разі, якщо існують вмотивовані якісь недоліки, чому йому можна відмовити. Ми дякуємо нашій ранковій гості. Нагадуємо, що до нас завітала сьогодні юрист Марина Ананко.